Зараз в Чорнивіцькій школі кипить робота. Виготовляють печиво, батончики і крекери. Марина Теклюк – мама трьох дітей, що навчаються в школі. Розповідає, збираються готувати в будні дні. Розповідає про один із рецептів випічки – солоні крекери. Він сольоний. Це для того, щоб можна було, ну, не завжди в хлопців є хліб і не завжди в них є можливість десь його взяти. А наш крекер, він, виходить, може бути і з салом, може бути і з якимось паштетом, може бути до супу. Все одно це є ситно, це є здорово і це для них ми стараємося. Марина Теклюк говорить, жінки на кухні, в яких і родини, і господарство, намагаються знаходити в будні дні хоча б по кілька годин, аби приготувати смаколики нашим захисникам. Мене покликали, сказали прийти раз помогти, і я як прийшла, так вже більше не пішла звідси. Рецепти, з якими працюють на кухні, перевірені не одним поколінням чорнивіцьких господинь, розповідає вчителька математики місцевої школи Павлина Рубанік. Ми шукали старі рецепти, пробували, що нам вийде, що краще підійде для наших солдат, що доїде в першу чергу до них, тому що самі розуміємо, що це дорога. І ось вже на даний момент у нас злагоджене, скажімо так, випікання наших смаколиків. Нині борошно для випічки надав місцевий фермер. Зараз воно перемелюється в млині, розповідає місцевий староста Віктор Пшонко. Каже, люди активно допомагають продуктами. Хто міг, надавав і муку, люди дають тут жир, яйця. То, що може, що дівчата замовляють, по потребі стараються це надати. Віктор Пшонко говорить, люди в селі активно згуртувались допомагати Збройним силам, бо з Чорниводів до війська мобілізували найбільше місцевих жителів в громаді. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.